Полював на українську ППО. 15 років за ґратами. Стільки отримав російський агент, який на Дніпропетровщині мав намір знищити протиповітряну оборону. Засланий козачок збирав розвіддані про місця базування та переміщення військових на території регіону. Слідчі встановили, засуджений сам мешканець Дніпра – айтішник. З першого дня війни підтримував політику кривавого диктатора. Іуда спостерігав за роботою вартових неба і звітував про час та напрямки спрацювання ППО по ворожих цілях. Зібрані дані передавав російській воєнній розвідці. На підставі зібраних доказів російського агента визнано винним за частиною 2 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада вчинена в умовах воєнного стану». Враховуючи активну співпрацю зі слідством, суд призначив йому 15 років тюрми з конфіскацією майна. Максимальна санкція статті передбачає довічне ув'язнення.